питання в ефірі «Діалоги». Професія військового – це професія справжнього чоловіка. Отже, сьогодні ми проговоримо про вибір професії військового, а саме прикордонника. У нас в гостях начальник окремого регіонального центру комплектування Державної прикордонної служби України, підполковник Олександр Загоровський. Олександр Олександрович, я вас вітаю. Олександр Олександрович, відразу запитання, який вищий навчальний заклад готує офіцерів-прикордонників та за якими спеціальностями? У нас єдиний вищий навчальний заклад, який готує офіцерів-прикордонників на Україні, це Національна академія Державної прикордонної служби України. Вона готує офіцерів, які після навчання успішного отримання військового звання лейтенант і освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр прибувають для комплектування наших офіцерських посад, наші підрозділи охорони кордону. Наразі вступна кампанія стартувала, так? Ну, зараз, виходячи з того, що у нас вступ тільки на базі ЗНО, і діти починають вже готуватися до здачі ЗНО, а по кожній спеціальності там окремий перелік ЗНО, тому вступна кампанія у нас вже починається раніше, і ми доводимо інформацію до майбутніх, будемо говорити, кандидатів наших, про наші спеціальності і вимоги по ЗНО, щоб вони могли підготуватися до успішної здачі. Якщо можна більш детальніше про етапи вступної кампанії та які вимоги до кандидатів? Ну, є три етапи вступної кампанії. Перший етап вступної кампанії розпочинається вже з 1 січня. З 1 січня до нас починають звертатися наші майбутні кандидати для вступу. Які вимоги до? Вимоги до кандидатів – це відповідність за станом здоров'я. Вони повинні пройти медичну комісію в нашому шпиталі. Гарна фізична підготовленість, тому що в обов'язковому порядку при здачі заліків в академії вони будуть здавати фізичну підготовку. Ну і прохідний рівень ЗНО. Багато вже бажаючих вступити саме? Ну, ми тільки-тільки розпочали кампанію, тому поки ще про бажаючих говорити рано. Десь ми про них почнемо вже говорити після 1 січня. Я думаю, що майбутніх студентів цікавить саме запитання і працевлаштування. Чи працевлаштовуються випускники вашої академії? Всі 100% офіцерів, які будуть випускатися з нашої академії, вони всі 100% влаштовані в нашій структурі на посадах офіцерських, в залежності від напряму підготовки. А ось щодо соціального захисту військовослужбовців, саме прикордонників та рівень грошового забезпечення? З 1 січня 2016 року постановою Кабінету міністрів нам збільшено грошове забезпечення. Воно прирівняно до решти силових структур, тобто до Національної гвардії, до Збройних сил. В середньому військовослужбовець за контрактом десь від 3,5 тисяч гривень у нас буде отримувати. Офіцери більше. А скільки років навчання, зокрема? Навчання 4 роки, отримують освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра, військове звання лейтенант і випускаються в наші підрозділи. Але на цьому навчання наших офіцерів не завершується. Академія готує через рік ці офіцери, які випустилися, можуть звернутися рапортом по команді і знову йти навчатися, отримувати освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст, знову служити в наших підрозділах. Потім, якщо є бажання продовжити навчання на оперативно-тактичному факультеті, це вища військова освіта, отримувати військову спеціальність уже вищого офіцерського командного складу і диплом магістра. Ну, не можу вас не запитати про перелік спеціальностей, будь ласка, які? Ну, в минулому році, тобто вступній кампанії 2015 року, у нас було 5 факультетів, на які готували наших кандидатів з вимогами часу. Нас в цьому році збільшило ще на 2 факультети, тобто в 2016 році вступна кампанія буде на факультети психологія, телекомунікації, це зв'язків цим будемо своїх готувати. Загальний факультет – це охорони захист державного кордону, це наші офіцери, які безпосередньо несуть службу в підрозділах охорони кордону. Це військові юристи, це факультет правознавства. І автомобілі, і автомобільний транспорт. Це інженери, які обслуговують нашу автомобільну техніку. Я думаю, що наших телеглядачів цікавить чи таке запитання, чи проходять спеціалізоване навчання майбутні прикордонники, якщо так, то де? Ну, якщо перед академією, у нас шляхи комплектування академії є 2. Тобі ж перший шлях – це людина зразу після школи приймає для себе рішення, що вона мріє стати офіцером-прикордонником, вступає в Національну академію. Другий шлях – це людина йде спочатку до нас на військову службу по контракту. А ось куди звертатися, якщо хтось захотів? Ну, якщо хтось захотів служити в наших підрозділах за контрактом, звертатися потрібно в Херсоні, вулиця Червоностуденська, 20, в окремий регіональний центр комплектування, вівторок або в четвер. Там все доведуть, 3 етапи добору у нас. Перший добір – це працюють психологи, другий добір – це медицина, і третій – це безпосередньо вступ і навчання в середньому навчальному закладі, це наші навчальні центри, які готують молодший офіцерський склад.
люди, які звертаються до нас на військову службу за контрактом, вони відсотків 90 направляються в наші навчальні центри. У нас є три навчальних центри. Це Ізмаїльський навчально-тренувальний загін, він готує моряків-прикордонників. Це кінологічний навчальний центр в місто Великі Мости, це Львівська область, він готує кінологів зі службовими собаками, які працюють, собаки як на наркотики, так і на зброю, які працюють в пунктах пропуска. І третій навчальний заклад – це наш навчальний центр Оршанець, це місто Черкаси, який готує молодших інспекторів прикордонної служби. Це загальна наша спеціальність, основна маса наших військовослужбовців – це саме молодші інспектори. Взагалі професія прикордонника, ось наскільки вона тяжка чи, можливо, цікава з вашого досвіду? З мого досвіду вона цікава. Я хоч і не закінчую свій час прикордонний навчальний заклад, але прикордонником мріяв бути, попав по розподілу в прикордонну структуру. Люди, які вибирають цю професію, повинні бути готові до тяжких умов несення служби, тому що зараз у нас час такий. Але разом тим ні держава, ні командири не забувають про своїх підлеглих. Забезпечення у нас на достатньому рівні, як соціальне, так і по службі. Тому хто для себе приймає це рішення, я думаю, він не пошкодує. Професія справжнього чоловіка, так? Так. Ну і ваші побажання майбутнім студентам академії? Ніколи не здаватися, якщо не виходить щось першого разу. Завжди є друга спроба, третя спроба. І головне – йти до своєї мети. Олександре Олександровичу, дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Бажаю вам гарних студентів. З вами була програма «Діалоги». У нас в гостях був начальник окремого регіонального центру комплектування Державної прикордонної служби України підполковник Олександр Загоровський. До наступних зустрічей в ефірі!